на троянський коні Опоблок, з іншої сторони московська зозуля Тимошенко, які не підтримують армію, які роблять усе для того, щоб Україна була слабшою. Тому, я думаю, і українців так само не цікавлять ці московські троянські коні і зозулі московські, а українців цікавить одне питання, щоб у них була робота, зарплата і перспектива. От за це треба боротися, щоб вони і їхні діти нормально жили в своїй рідній країні. І тому, коли мені там учора оголошують якісь бойкоти, так звані ці єврооптимісти, які насправді олігархічні консерви гнилі, які відстоюють, щоб Україна була сировинним придатком, колонією, щоб Україна була банановою республікою, то хай вони поїдуть в Європарламент, оголосять бойкот тим, хто нам досі безвізу не дав. Де безвіз, я питаю? 3 роки морочать нам голову. Де безвіз? Натомість хочуть ліс забрати, землю забрати і пенсійний вік піднімати. А наша політика категорично протилежна. Ніякого підвищення пенсійного віку, ніякого продажу землі і ніякого продажу необробленого лісу. Всі, хто хоче щось в Україні мати, приходьте сюди, ставте тут нове обладнання, давайте робочі місця українцям і тоді заробляйте тут в Україні. А перетворювати Україну в бананову республіку і сировинний придаток я не дозволю нікому. Це, що Швейцарія надасть безвіз Україні тільки після того, коли дасть його Євросоюз. От як розцінювати цю позицію Швейцарії? Я не думаю, що багато наших громадян України їздили чи поїдуть в Швейцарію. Я навіть жодного разу не був у Швейцарії, тому що в мене немає офшорів, в мене немає рахунків в швейцарських банках і мені немає потреби туди їздити. Я думаю, що безвізові поїздки в країнах Євросоюзу – це важливе питання. Але найбільш важливіше, щоб людям було за що їздити. Бо коли немає грошей, то за що вони поїдуть? Там же, крім безвіза, треба готель ще за транспорт заплатити, може ще поїсти щось і так далі. Святим же духом питатися не будеш? Тому до безвізу ще треба робота і зарплата. На жаль, влада не дає ні одного, ні другого, ні третього. А наша команда пропонує це. Що треба робити по пунктам? Наш план чіткий, антикризовий план підтримки національного виробника, здешевлення кредитів, створення робочих місць для українців, подолання безробіття і подолання бідності. От коли українці будуть багаті, коли в людей будуть гроші, коли українці матимуть роботу і зарплату, вони хоч з візою, хоч без візи, куди захочуть, туди поїдуть, коли в них будуть гроші. А коли нема грошей, то толку від того без візу, як зайцю стоп-сигнал. Вчора Порошенко заявив про те, що домовився про зустріч з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Скажіть, що очікувати від цієї зустрічі, які її перспективи, чи зможуть все-таки два лідери домовитися? Стосунки із Сполученими Штатами для нашої країни дуже важливі. Але зважаючи на ту політику, яку проводить наша влада, скоріше я швидше зустрінуся з Трампом, ніж Порошенко. Тому що треба захищати на будь-яких зустрічах, переговори, на будь-яких переговорах національні інтереси України. Національні інтереси. Не прогибатися, не демонструвати гнучки спини. Чого її зволюєте, то туди, то сюди. А на будь-яких переговорах, на будь-яких зустрічах, хоч з президентом Трампом, хоч із іншими лідерами, у першу чергу жорстко, принципово відстоювати національні інтереси України. А ви нещодавно в себе писали на сторінці, що запросили вас на інавгурацію, до речі, поїдете? А національний інтерес України полягає в одному, щоб бути сильними. Коли буде сильна економіка, тоді буде сильна армія. Коли українці не жебракуватимуть, а матимуть роботу і зарплату, тоді нас поважатиме весь світ. І ми будемо зустрічатися з ким завгодно. І з сильними всі хочуть зустрітися. І з слабаками ніхто зустрічатися не хоче. А навпаки тільки напрошуються. Слабаки напрошуються на зустрічі. А до сильних всі йдуть на зустрічі. От я хочу, щоб моя країна була сильна. Щоб не мій президент не ходив, не випрошував зустрічі. А щоб всі до нас їхали сюди в Київ. От Обама, президент Сполучених Штатів, за 8 років свого президентства жодного разу не приїхав в Україну. От вам і демонстрація стратегічного партнерства. До речі, перший американський президент, який за роки незалежності не приїхав до України. Чому? Тому що, ну а що сюди їхати, як вони слабкі? А от коли ми будемо сильними, от тоді до нас всі будуть їхати і поважати. Так, а на інавгурацію поїдете? Ні. У мене є більш важливіші справи в Україні. Я поїду на зустрічі з нашими громадянами в село, до людей, на заводи, на фабрики, щоб чути їхні проблеми і допомагати вирішувати ці проблеми. Як вважаєте,
Трамп, ще до питання спецконфіскації. Трамп, я сподіваюся, приїде до мене на інаугурацію сюди, в Україну. Дякую.